Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Ми разом дослідимо Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословення. Давайте прочитаємо слово, яке записано в Євангелії від Івана, 11 розділ, 5 вірш. Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. В Ізраїлі було селище і будинок, де любив бувати Ісус. Проте Лазар, один із господарів цього будинку, смертельно захворів. Марія, сестра Лазаря, була та, яка помазала Господа миром і натерла ноги його волоссям своїм. Дізнавшись від посланців про хворобу Лазаря, Ісус пішов до них не одразу. А на той час, як дістався до Віфанії, Лазар уже помер і його поховали. Марія і Марфа були сильно розчаровані тим, що Ісус не прийшов, коли було потрібно, але все ж продовжували його слухати. Ісус же, сумуючи внутрішньо, підійшов до гробу, який являв собою печеру, закриту каменем, і сказав: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Ця історія демонструє, що навіть у ситуаціях, коли нам здається, що час втрачено і надія зникла, Бог має свої плани і може творити дива. Наше завдання – залишатися вірними, довіряти Його волі і бути готовими побачити прояви Його сили в нашому житті.